Є інформація про запуск ракет з Чорного моря. Пролунала повітряна тривога. Ми інформацію цю зараз перевіряємо. Не нехтуйте безпекою, залишайтеся в укриттях. Юрій Білоус, адвокат, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні! Слава Україні! Вітаю вас, студія. Пане Юрію, я знаю, що ви зараз перебуваєте в Газі, і там сьогодні відбудеться неформальний трибунал агресії Росії. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей трибунал і чому він такий, ну, чому неформальний? Він, так, дійсно, я перебуваю зараз в Газі, і цей трибунал є неформальним, який сьогодні розпочинає свою роботу, тому що в нас немає суду на сьогодні, де можна судити Путіна і Росію за сам факт вторгнення на територію нашої держави. Тому для того, щоб привернути увагу міждержавних організацій, держав, політиків і всіх тих, хто приймає рішення про створення спеціального трибуналу про злочин агресії, раз, про необхідність створення таких механізмів, за якими українські громадяни, український бізнес і в цілому, звісно, українська держава отримує відшкодування збитків за рахунок грошей Російської Федерації від всього того горя і тих матеріальних збитків, які вони нам нанесли з початку повномасштабного вторгнення. Ось цей трибунал, він є неформальним, так, але він функціонує саме для того, щоб звернути увагу світу на прогалині в системі міжнародного права, міжнародного правосуддя, і для того, щоб звернути увагу на те, що необхідно знаходити такі рішення, які будуть ці прогалини закривати. На цьому трибуналі будуть працювати судді, дійсні судді, реальні юристи і спеціалісти з міжнародного права, люди, які спеціалізуються на злочині агресії, спеціалізуються на так званих правилах війни. Це люди, які працювали і дотичні до міжнародного трибуналу по колишній Югославії, міжнародного трибуналу по колишній Руанді, тобто люди професійні, високопрофесійні, авторитетні, вони будуть розглядати і докази взагалі в цілому агресії самого факту вторгнення і будуть заслуховувати свідків українців, людей, які пережили окупацію, людей, які самі постраждалими, чи родичі яких було піддано тортурам, чи вбито, чи депортовано. І сьогодні буде перший день, ми почнемо з промови. Я буду сьогодні виступати о 10-й годині ранку з приводу в цілому російської агресії, з приводу того, чому люди, які прибули сьогодні сюди в Гаагу з України, вони мають право на справедливість, вони повинні отримати справедливість. І після цього протягом дня в нас такий дуже щільний розклад, буде заслухано 12 показів свідків, це десь по 10-15 хвилин, проте думаю, чесно кажучи, що жодного таймінгу ми там серйозно дотримуватися не будемо, тому що ну не можна вкласти дуже таку велику, сильну і болючу історію в 10 хвилин, але такий регламент є. І за порядком сьогодні допит свідків, сьогодні будуть заслухані свідки. 24 лютого планується вирок президенту Путіну і російській агресії як такій. І, ну, і, власне, чому обрано це місто, місто Гаага, тому що це дуже, це, по-перше, історичне місце, тут знаходяться і постійно діючий Міжнародний кримінальний суд, і Міжнародний суд ООН, який судить спори між державами, Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, має право судити за геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини саме людей, тих, хто відповідальний за вчинення таких злочинів, за найбільш серйозні порушення гуманітарного права, правил війни. І всі ці інституції знаходяться тут, в Газі. Тому є дуже символічним, що і цей процес, цей трибунал неформальний, але, знову ж таки, трибунал, він буде відбуватися саме в Нідерландах і саме в Газі. Для прикладу, зокрема, керівництво Нідерландів вже прийняло, ну, таке політичну заяву зробило про те, що вони будуть не проти, якщо спеціальний трибунал за злочин агресії буде також знаходитися в місті Гаага. Тому, власне, я думаю, що ми тут такі робимо перші кроки. Наша держава паралельно, звісно, дуже серйозно насправді працює над створенням спеціального трибуналу. Є декілька різних варіантів на того, таких ескізів того, яким він повинен бути. У нас є три варіанти на сьогодні. Але сьогодні це в нас така, знаєте, я не знаю, в якості першого кроку до того, що ми врешті-решт побачимо. Я думаю, що ми тут точно не повинні чекати багато років для того, щоб спеціальний трибунал за злочин агресії дійсно запрацював
і злочинці, російське військове, політичне керівництво, найвище військове і політичне керівництво. Там, я думаю, мова буде йти про 10, 15, 20, 25, 30 осіб, також із Білорусі, звісно, ми не повинні про них забувати, що вони опиняться в цьому місті, вони опиняться тут на лаві підсудних і вони отримують свої вироки. Пане Юрію, от ви кажете, що через 4 дні суд винесе свій вирок. Чи матиме цей вирок юридичну силу? Ні, юридичної сили, ну, я ж казав, що трибунал є неформальним, тому юридичної сили, звісно, вирок мати не буде. В нього інше покликання, в нього інше спрямування. І в історії такі, можна сказати, прецеденти, да, чи такі випадки, коли такі трибунали відбувалися, вони вже були. В 2021 році закінчив свою роботу трибунал щодо геноциду уйгурів в Китаї. Він функціонував в Лондоні. І розглядалося питання щодо того, чи здійсниться насправді урядом, владою Китаю геноцид по відношенню до уйгурів. І там було, там така дуже серйозна була, там набагато довшим він був. Проте такий трибунал існував. Були трибунали Рассела там по війні у В'єтнамі, були інші трибунали щодо диктаторських режимів у Латинській Америці. Тобто такі трибунали, які у нас стартує сьогодні, вони були і раніше. І їх створення зумовлено тим, що певну конкретну людину, конкретного керівника, там, якоїсь держави не можна притягнути до відповідальності в силу існуючих норм. Так, ми ж не можемо просто так взяти, посадити на лаву підсудних і все, і судити. Тобто ці трибунали, ось такі неформальні, створюються для того, щоб звернути увагу, привернути увагу світу до того, що відбувається в Україні. Тому ми матимемо сьогодні високу трибуну для наших українських громадян, які вже прибувають зі вчора сюди в Гаагу, для того, щоб їх почув весь світ, їх почули присутні сьогодні під час засідання трибуналу. І я думаю, що повинна вестися, ну, була анонсована пряма трансляція, і всі люди світу зможуть побачити і найголовніше почути історії людей, які знають, що таке російська армія, які знають, що таке російська війна проти України, починаючи з 24 лютого. І вони знають про те, до яких засобів та методів даються російські солдати, російські командири для того, щоб досягати результату. І результату не пов'язаного дуже часто з отриманням військової переваги на полі бою чи в певній конкретній обстановці. Так. Ну, от ви кажете, що через певні норми не можна притягнути отак от одразу керівника країни, але чи був запрошений відповідач на це засідання, хоча б якась сторона, хто має бути присутнім? Ну, відповідач, ви маєте на увазі, чи Путін був запрошений, мені невідомо, насправді. Ну, можливо, дипломати російські. Ми побачимо, це публічний захід, він анонсований, тобто це нічого закритого тут немає. Всі, хто хоче, може бути присутнім, але щодо там конкретно дипломатів Росії чи Путіна, я такої інформації на сьогодні не маю, але знову ж таки, у мене також не є вся інформація, тому що воно трошки змінюється, дуже важко доїжджати людям, змінювався розклад. І я зможу про це сказати через декілька днів, я думаю, що ми можемо мати включення через декілька днів, коли можна буде говорити про те, що саме відбувається і як проходить саме трибунал. Думаю, це буде дуже цікаво. Ви сказали, що більше 10 постраждалих з боку України. А хто ще от представляє українську сторону? Скільки адвокатів? Я не бачив нікого поки що, крім себе, але знову ж таки, треба сказати, що ми вчора приїхали о 23-й годині, і тому, власне, фізичної можливості побачитися тут ні з ким фактично не було. Сьогодні буде заслухано, я мав на увазі, 12 людей. В цілому там, здається, список з 60. Тому побачимо. Сьогодні ми тут о 9-й збираємося для того, щоб йти до суду. І тому будемо бачити, хто є присутнім. Є перекладачі, приїхали з Лондону, є інші юристи точно, але подивимось. А скільки взагалі країн буде присутніми от на цьому засіданні? Маєте таку інформацію? Наразі немає. Оце знову ж таки, повернувшись до питання про те, що через декілька днів, я думаю, що це буде більш інформативно в плані того, от саме щодо того, як це відбувається вже от на практиці.
На цьому засіданні буде йти мова про воєнні злочини росіян, чи буде йти мова про збитки, які нанесла нам Росія? Ні, мова йтиме в цілому, звісно, про воєнні злочини, про злочини проти людяності, звісно. І найголовніше, про материнський злочин, про злочин агресії. Про злочин агресії, про саме от незаконне застосування сили проти іншої суверенної держави, нашої держави України. Про розмір збитків, про збитки тут не йтиме мова, тому що цей трибунал зосереджений саме на президенті Росії Путіні і саме на російській агресії, тобто на факті вторгнення. Питання щодо збитків тут розглядатися не буде, проте дуже ви поставили влучне питання, тому що насправді цей трибунал спрямований, окрім того, що треба створювати спеціальний трибунал, реальний, формальний, скажімо так, для того, щоб можна було винести вирок російській агресії, найголовніше вищому політичному військовому керівництву. І друге питання – це підсвітити цю проблему от відшкодування збитків, які нанесено українським людям, які нанесено українській державі. Тому що в нас сьогодні, знову ж таки, от немає такого трибуналу, який буде судити Путіна за саму агресію, так і немає такого конкретного, живого, зрозумілого для всіх механізму відшкодування збитків. Тобто, якщо ви потрапили, там, наприклад, в аварію, чи в'їхали кудись там, розбили свою машину чи машину когось іншого, то вам зрозуміла процедура. Так, ви повинні, якщо ви винуваті, ви повинні відшкодувати збитки. А ось тут є збитки, є протиправна поведінка, так, порушення закону, є результат у вигляді того, що знищено, пошкоджено, люди втратили, а конкретного механізму немає. І цей трибунал, він знову ж таки спрямований зокрема і для досягнення такої мети. Підсвітити цю проблему. Пане Юрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Так, дуже вдячний за цю розмову. Штовхнути тих, хто приймає рішення, створити такий механізм. У нас є пропозиція від України. Це міжнародна комісія, яка буде розглядати питання відшкодування збитків. Гроші в Росії є, гроші заморожені в Сполучених Штатах, російські також є, і ми повинні їх отримати. Дякую вам. Дякую вам дуже, гарного вам дня. Це був Юрій Білоус, адвокат.